Так, інтелектуальна система оцінки шкідливості харчових продуктів на основі обробки текстово-графічної інформації. Почнемо з актуальності. Значить, що на сьогодні ми бачимо? Що якість продуктів дійсно знижається. Причому виробники зацікавлені в тому, щоб в продуктах використати дешеві компоненти, і які мають дійсно загрозу для покупців, для користувачів цих продуктів. Але все ж таки вони не можуть хибити на, як-то хтось, на інформації, яку вони надають, яка супроводжує цей продукт, це вже готовий продукт. І практично, от ми всі відвідуємо магазини, ми не дуже звертаємо, ну, обмежений час, і ми знаходимося, поспішаємо постійно, і не дуже розглядаємо все ж таки, розглядаємо і ту інформацію, яка супроводжує дані харчові продукти. Єдине максимум, що ми, на що ми дивимося, це термін використання. І не більше. І не більше. Але проблема полягає в тому, що ці продукти, вони можуть бути визвати таку серйозну алергію, але взагалі представляють загрозу для конкретного покупця. Таким чином, постає необхідність підвищення швидкості визначення складу продуктів шляхом створення системи, яка може аналізувати склад продуктів. І, по-друге, ця система повинна бути мобільна. Тобто вона використовується на мобільному телефоні, мобільних пристроях. І спроможна, і повинна бути спроможною обробляти великі обсяги інформації, в тому числі текстову інформацію, ми підготували, тобто на сьогоднішній день цей додаток зроблено, і він працює на основі штучних нейронних мереж. Це мета дослідження. І так, структура інтелектуальної системи. Структура інтелектуальної системи, тобто система інтелектуальна включає наступні елементи. Значить, це компонент особистий кабінет, компонент відображення результатів сканування і так далі, компонент аналізу складу продукту, компонент інтелектуального виявлення тексту і так далі. Структура алгоритмічного забезпечення представлена на даному слайді. Значить, які ж задачі в першу чергу нам необхідно розв'язати? В першу чергу, коли ми навели мобільний телефон на нашу наклейку, що ми повинні виявити на тому зображенні, яке ми отримали. Ми повинні на зображенні виявити саме цю наклейку, саме де знаходиться ця інформація. Це перше завдання. Значить, для розв'язання цієї задачі, ми використовуємо Алгоритм СЕР. Значить, цей алгоритм дозволяє виявити відповідні регіони, де знаходиться сама текстова інформація. Далі у нас іде алгоритм виявлення та видалення нетекстових регіонів. Далі ми визначаємо букви, потім алгоритм складання слів, алгоритм групування регіонів символами в рядки, алгоритм групування регіонів символами у слова. Далі
ми визначаємо інгредієнти і оцінюємо шкідливість цих інгредієнтів для цієї системи. А в систему, значить, передбачається, що в мобільному телефоні вже введена інформація про його користувача, що йому загрожує і що буде шкодити його здоров'ю. Значить, тут алгоритм виявлення контрастних областей, виявити текстові контрастні області зображення. Значить, алгоритм виявлення максимально стабільних екстремальних регіонів вирішує задачу детекції тексту на зображення. І на прикладі показано вхідне зображення та виявлення регіонів на зображенні. На цьому малюнку представлений алгоритм видалення нетекстових регіонів і їх видалення серед виявлених регіонів кандидатів нетекстових регіонів. Так, далі представлено алгоритм групування в рядки, в слова. Значить, що у нас є? У нас є множина, маючи множину прямокутників, які містять зображення символів, необхідно об'єднати їх у слова. Для вирішення даної задачі необхідно перше – це вирівняти зображення таким чином, щоб вирівнявся текст, присутній на даному зображенні, виділити рядки, скласти регіони з символами і окремі регіони слів. Вирівнювання тексту на зображенні здійснюється використанням методу вирівнювання тексту, знаходження прямокутників з найменшою площею. І, вирахування прямокутника з найменшою площею визначається обчисленням площі обмежувального прямокутника тексту, обертанням його на різними кутами, нахилу у великому діапазоні і так далі. Після цього отримані регіони розпізнавання з використанням зіркової нейронної мережі, яка отримує на вхід зображення 32×32 пікселя. Для розпізнавання символів було підібрано архітектуру зіркової нейронної мережі MobileNet V2, яка складається з інвертованих блоків, приклад якого призначив нижче. Значить, далі. Далі задача – алгоритм отримання інгредієнтів з бази даних. Значить, і наявлено отакий алгоритм. Значить, база даних, значить, ми використовуємо дійсно базу даних, яка, значить, хмарні технології, значить, для того, щоб звернутися з мобільного телефону для бази даних, на базу даних і, значить, таким чином виявити загрози для певного покупця. Ну і на цьому слайді представлено висновки. Значить, що можна сказати, що на сьогоднішній день дійсно система працює, і, тобто, вона працює, але ж, ви розумієте, вона для її подальшої роботи з нею необхідна її дійсно така от значна перевірка на різних, допустимо, на різних текстах, які надає фірма, яка робить дані продукти, значить, треба дійсно такий широкий перегляд того, значить, і обов'язково, я думаю, що можуть бути і помилки в цьому плані, але тут необхідно такі серйозні дослідження. Але я вважаю, що така система, такий
додаток, який є на мобільному телефоні, вона буде корисна з точки зору, тобто займає небагато часу, практично це ну, в рамках таку, ну, може зайняти одну-декілька хвилин для того, щоб отримати необхідну інформацію. Але ще раз повторюю, що необхідно додаткові дослідження в цьому випадку. У мене все. Дякую.